Палат культури в Мукачеві досі не введений в експлуатацію, попри ймовірне порушення закону, він діючий. Редакція М-студії отримала відповідь на запит до Мукачевської міської ради, в якому цікавились, чи землі та сама будівля належить громаді, а не Міністерству оборони. А також, чи введений нарешті в експлуатацію Палац культури та мистецтв, відкритий з помпою самим головою Верховної Ради. Щодо відповіді, то Палац культури знаходиться в комунальній власності громади Мукачева. Земельна ділянка перебуває у власності Мукачівської ОТГ. А виконавчими органами Мукачівської міської ради здійснюються заходи щодо введення в експлуатацію будівлі за адресою Штефана Августина, 19, вулиця Недиця Януша, 33. Тож виходить, що будівля Палацу культури в експлуатацію досі не введена, якщо наразі здійснюються заходи по введенню її до експлуатації. Згідно чинного законодавства про відповідальність за правопорушення у сфері містобудівної діяльності, експлуатація або використання об'єктів будівництва, не прийнятих в експлуатацію, також наведення недостовірних даних у декларації про готовність об'єкта до експлуатації чи в акті готовності об'єкта, вчинені щодо об'єктів, що за класом відповідальності належать до об'єктів з середніми наслідками у розмірі 370 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, йдеться про штрафу понад 800 тисяч гривень, а посадові особи підлягають відповідальності. Згідно частини 8 статті 39 Закону про регулювання містобудівної діяльності йдеться, що експлуатація закінчених будівництвом об'єктів, не прийнятих, якщо таке прийняття передбачено законом, в експлуатацію забороняється. Тобто до реєстрації органами Державної архітектурної будівельної інспекції декларації про готовність об'єкта до експлуатації та видачі сертифіката об'єкт вважається таким, що не може використовуватися, оскільки виключно ДАБІ може дати висновок про відповідність чи невідповідність об'єкта будівельним вимогам та нормам. Ми перевірили все на сайті про те, що споруда Палацу культури має дозвіл на експлуатацію, таких об'єктів там зареєстровано нема. Ну, а сказати про те, що Палац культури не діє наразі, не можна, судячи з їхньої офіційної сторінки в соцмережах, об'єкт використовують і дуже активно. Чи замислювався хтось про безпеку та дотримання елементарних законів? Питання відкрите. Ну, а, власне, Палац культури і мистецтва Мукачеві – це будівля, яку містяни чекали ще з 2012 року. Попередня каденція влади не довела розпочати до кінця, і будівництво було призупинене. У 2018-му, коли вже обрали підрядника, навіть встановили терміни здачі, здавалося, що фініш близько. 30 червня 2019 року – це день, коли громада мала побачити оновлену будівлю, але побачила аж через рік. Вже традиційно будівництво масштабного проєкту в місті над Латорицею не закінчилось вчасно. Урочисто відкрили будівлю 11 червня 2020-го за участі голови Верховної Ради пана Разумкова. Нагадаємо, платникам податків Мукачева ця будівля обійшлась у близько 60 мільйонів гривень. Якщо брати по середньозваженій ціні на реконструкцію по всій Україні, в тому числі і Мукачево, то на один квадратний метр максимальна сума десь виходить біля 9 тисяч гривень. Якщо ми беремо площу, яку необхідно реконструювати, це біля 2064 квадратних метра. Проста математика, умножаємо 9 тисяч на ці квадратні метри, ми, у нас виходить сума біля 18,5 мільйона. Цілком є допустимим, що палац не поспішають ввести в експлуатацію, тому що після цього відповідні органи зможуть здійснити перевірку цільового використання коштів, а там, на думку фахівців, виникне чимало питань, за які комусь таки доведеться відповідати.